Усім доброго дня. Мене звати Олександра Денисенко. В ефірі новини. Із 4 мільйонів 200 тисяч гривень до 8 мільйонів 400 тисяч гривень збільшили депутатський фонд обранці на сесії Чернігівської міської ради. Такий проєкт рішення підтримали 32 депутати. Пропозицію про збільшення суми в депутатському фонді вдвічі вніс міський голова Владислав Атрошенко. Тобто кожен депутат наступного року, коли відбудуться місцеві вибори, отримає по 200 тисяч на виконання своїх повноважень. Половину з цієї суми можна буде витратити на надання матеріальної допомоги людям. Загалом ці гроші депутати можуть витрачати на виконання доручень виборців, соціальний захист, матеріальну допомогу малозабезпеченим людям, покращення матеріально-технічної бази бюджетних та комунальних закладів міста. 2017 та 2018 такого фонду не було. Виділення грошей не підтримувалися між депутати. До того 2016 року виділяли по 200 тисяч гривень на кожного обранця. Цього року по 100 тисяч. Достроково припинили повноваження депутата Чернігівської міської ради від об'єднання «Самопоміч» Сергія Римаренка. Такий проєкт рішення підтримало 23 із 34 присутніх депутатів на сьогоднішній сесії. У коментарі «UA Чернігів» Сергій Римаренко сказав, що складає мандат з особистих причин. Заяву за власним бажанням депутат підписав та направив на ім'я міського голови 4 листопада. Сергію Ромаренку 32 роки, працював розробником веб-додатків у студії Max Art, займався підприємницькою діяльністю, а також як фрілансер розробкою сайтів. Депутатом став 31 січня минулого року, замінивши Вадима Соколюка, який добровільно склав депутатський мандат і пішов працювати менеджером чернігівської філії НСТУ. Протягом року роботи депутатом Сергій Ромаренко був членом комісії з питань регламенту, законності, прав і свобод громадян та запобігання корупції. 2,5 мільйони гривень необхідно для придбання обладнання у Новгород-Сіверську районну лікарню. Як сказала головна лікарка Світлана Шам, без цього медзаклад не буде отримувати гроші від Національної служби здоров'я за лікування пацієнтів. Якщо лікарня не виконує вимоги, то договір з нею не укладуть. Нагадаємо, з 1 квітня наступного року почне діяти другий етап медичної реформи. Що необхідно придбати і хто дасть гроші, розкаже Наталія Скляренко. Головна лікарка комунального некомерційного підприємства Новгород-Сіверська центральна районна лікарня Світлана Шам показує хірургічне відділення. Каже, до наступного року тут треба закупити обладнання для палати інтенсивної терапії. Зокрема, не вистачає дефібриляторів та аспіраторів іншої техніки. Для хірургічних, травматологічних, урологічних, гінекологічних пацієнтів надважливо мати палату інтенсивної терапії. У нас планується бути палату інтенсивного лікування, які вимоги – це обов'язково повинна бути плитка вилажена і доступна для доброго прибирання. І планується тут кисневий концентратор і кардіомонітор, необхідні для важких пацієнтів. У фойє мають встановити монітор цілодобового нагляду за важкими хворими, додає Наталія Коленченко. Таких палат інтенсивної терапії в Новгород-Сіверській лікарні має бути три – в хірургії, терапії та анестезіології. Зараз необхідне обладнання є в одному відділенні – анестезіології. Кардіомонітор, який дозволяє виміряти насичення крові киснем, дозволяє вимірювати частоту пульсу і артеріальний тиск в автоматичному режимі. От, якщо необхідно пацієнту, то можна і підключити ЕКГ-апарат і дивитися за ритмом серця. Наявність палат інтенсивної терапії – це одна з вимог Національної служби здоров'я України, говорить Світлана Шам. Якщо ця умова не буде виконана, то договір зі службою на ці послуги не укладуть. Відповідно, й оплачувати лікування важкохворих пацієнтів з хірургічними, кардіологічними, гінекологічними, неврологічними захворюваннями Національна служба здоров'я не буде. Таких хворих тоді транспортувати в лікарні інших міст, де це обладнання є. Головна лікарка Світлана Шам показує клініко-діагностичну лабораторію. Каже, фахівці тут роблять аналізи за допомогою застарілих приборів. Аби підписати пакет документів з Національною службою здоров'я, в лабораторії мають придбати два сучасних апарати – біохімічний та гематологічний аналізатори. На перші гроші виділили з районного бюджету.
Ну, ми, думаю, десь за тиждень ми апарат біохімічний аналізатор, ось ми будемо мати сучасний. На другий апарат для аналізу крові – гематологічний аналізатор. Грошей немає, каже Світлана Шам. Дослідження проводяться за допомогою мікроскопа. Гематологічного аналізатора в нас немає. І завжди це робив лаборант за допомогою мікроскопа, рахувалась формула крові, всі показники і так далі. Ну, це не вчорашній, це позавчорашній день в лабораторній діагностиці. Світлана Шам додає, зараз, аби підписати пакети договорів з Національною службою здоров'я і реформа вторинної ланки медицини в Новгороді-Сіверському відбулася, необхідні гроші на оновлення матеріально-технічної бази лікарні. Наразі для того, щоб Національна служба підписала договір і ми почали надавати допомогу з цими пакетами безоплатно для пацієнтів, необхідно придбати медичне обладнання і комп'ютерне обладнання, як мінімум десь на 2,5 мільйони гривень. Гроші на обладнання головна лікарка просить у районної та міської влади. Кошти, які виділялись в Новгород-Сіверському району на соціально-економічний розвиток, ми спеціально їх виділяли для центральної районної лікарні сільськими головами, як представниками сільських громад району. Ми розмовляли, я маю на увазі районна державна адміністрація, районна рада, на те, щоб виділити кошти для так необхідного нам УЗІ. Кошти для цього потрібні 450 тисяч. Новий УЗД-апарат придбають для лікарні до кінця року, сказала Неля Чугаєва. На закупівлю іншого обладнання грошей немає. Район забезпечив першу частину роботи, а в нас стаціонар лікується 50% на 50%, навіть більше. 55% – це міські мешканці, а 45% – це сільські мешканці. На превеликий жаль, в поточному році взагалі ні копійки не було виділено для лікарні із міського бюджету, так само, як і в минулому році. Міська рада вже запланує в бюджеті 2020 року якісь видатки. Поки що про конкретні суми я не можу говорити, але це зрозуміло, що сотні тисяч гривень. Але ж, якщо є такий заклад, то хотілося б, щоб міська рада була на паритетних засадах одним із співзасновників такого закладу. Це необхідно і для законного фінансування цієї установи. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17:00 вечора, тож до зустрічі.